Ну, ось мій МТЗ. Я його заїхав в майстерню, зняв колеса і поклав на операційний стіл. Ну, теоретично, це косметична має бути операція. Маю замінити основний блок шестерні, з допомогою яких вмикаються передачі. Ви бачите, є 4 шестерні і ось такі вали. Ці шестерні ходять на валах. Отак. От о. О. І відповідно на цих шестернях, зверніть увагу, о, є пропіли три. Оце в цьому валові. Ось він. Бачите, вал. І ставиться 12 кулючок таких. Ось і отвір всередині. О, і вставляється цей вал, вставляється ще ось цей вал. Зверніть увагу. Бачите, є тонше і більший діаметр. Тобто, коли ми його вставимо, там будуть кульки, шестерні, отак, дивіться. О, відповідно, воно буде вмикатися отак. При здвиганні будуть кульки виходити і заходити в зачеплення шестренями. Бо чому я його міняю, як ви бачили, у мене було затруднення трохи включення швидкостей. Ну, не як включатись, вони включалися. Але сама фіксація, треба було, було іноді трошки довключати. О, та, А так, як я зараз поставлю повністю комплект, а він ставиться повністю, бо виробляється не тільки середній вал. Отвори виробляються, кульки виробляються, але виробляються оці канавки під шестернями. То їх бажано міняти комплектом. Після того, як їх поставиш, далі повинно все працювати так як потрібно. Ну що я покажу? Двигун ви бачите? Сімка, 7, 7,5 кінських сил, євро 5. О, тут далі стоїть оце ходозменшувач. Важіль включення це понижені передачі. Це середня передача нейтральна. Тобто я можу заводити двигуна і взагалі там нічого стеля не буде крутитися. І вперед повишені передачі. Далі йде. оце, У нас є тут корзина щеплення всередині. Коробка. Бортові. о, Якщо когось щось цікавить, бо я його поставив, це маю розбирати, масло зляв. о. І буду його розбирати. І тоді міняти ці шестерні. Якщо є бажання, то я ще можу зняти відео, як там і воно всередині і знаходиться. Ось цей весь мотоблок. Ось його можна побачити. О. Задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь. Успіхів вам в вашій роботі.